Доброго вечора. В ефірі каналу «Поділяцентр» підсумковий інформаційний випуск вівторка, 21 травня. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Коротко про головні події дня. 4500 учасників зовнішнього незалежного оцінювання сьогодні склали тести з математики. Проблему із затопленням вулиці геологів на речовому ринку Хмельницького можна вирішити, збудувавши нові колектори. Музей старожитностей у сільському клубі «Каламарин» Красилівського району створила завідувачка Галина Юрченко. 256 учасників зовнішнього незалежного оцінювання сьогодні склали тести у Хмельницькому ліцеї номер 15. Про це розповіла відповідальна за пункт тестування Алла Кіящук. За її словами, зовнішнє незалежне оцінювання з математики розпочалося об 11 годині. На складання тестів надали 3 години. Більше розповість Михайло Жила. Учасників зовнішнього незалежного оцінювання запрошують за списками. В аудиторіях усіх перевіряють за допомогою сканера на наявність заборонених предметів. При перевірці майбутніх абітурієнтів це є безконтактний огляд при перевірці до допомоги металошукача. Він знаходиться в двох тестових режимах. Є вібро, яке ви бачите, спрацьовує, і звуковий та вібросигнали. Реагує на все. За словами відповідальної за пункт тестування Алли Кіящук, у ліцеї для учасників ЗНО підготували 18 аудиторій. Де учасники тестування будуть сидіти по одному, 15 учасників в аудиторії. За їхньою роботою інструктувати і направляти, слідкувати будуть старший інструктор та інструктор. Ці люди обізнані, навчені, пройшли спеціальне навчання і мають сертифікати. Учасникам ЗНО заборонено користуватися мобільними телефонами, іншими електронними носіями і калькуляторами. З дозволених предметів – гелева ручка з чорною пастою та зошит із тестовими завданнями, каже Алла Кіящук. З Центру оцінювання якості освіти ми отримали контейнер, в якому містяться аудиторні пакети з завданнями, з робочими зошитами, в яких діти будуть виконувати тестування. Ми скрили цей контейнер, де дістали інформацію, що роботи підуть перевірятися в Одеському центрі. Зараз ми будемо розбирати вміст пакету і роздавати старшим інструкторам для подальшого відправлення в аудиторію, де буде безпосередньо проводити тестування. 17-річний учасник ЗНО Володимир Даруюк з Волочиської школи номер 6 не приховує хвилювання. Я не думав поступати в університет електроніки. Ми без репетитора були, але нас підготовлювала вчителька. 17-річна учасниця тестування з математики Віталіна Щербатюк планує вступити в Чернівецький медичний університет. Репетиторів я не відвідувала, тому що у нашому коледжі потужний викладацький склад і потужно викладаються предмети, тому у цьому потреби ніякої немає. Хвилююся дуже, тому що тут вирішується твоя доля, ти не знаєш, який результат буде. Не менше хвилювалися і батьки абітурієнтів. Ольга Фрадинська з Волочиська скаржить на брак коштів на навчання. Хвилююся, дуже хвилююся. Моя дочка гарно вчилася, ми торік здали ЗНО, ну ми просто математику не вибрали. Того року ми передумали і здаємо математику. Ми вибрали Польську японську академію, але ми не впевнені, що ми її потягнемо. Там дуже великі кошти. Ну, будемо пробувати Україну. За словами помічника чергового частини управління поліції і охорони, після закінчення ЗНО тестові матеріали зносять у зал засідань, після чого їх пакують у спеціальні конверти, які забирають працівники спецзв'язку. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини «Поділяцентр». 4500 учасників зовнішнього незалежного оцінювання сьогодні склали тестування з математики. Про це розповіла методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, на території області діяв 21 пункт тестування. Ми розпочинаємо процедуру зовнішнього незалежного оцінювання. Це предмет, який входить до складу обов'язкових в переліку історії України, чи математика виноситься. І це предмет, який займає третє місце по кількості зареєстрованих. Здають завтра різні категорії. Це випускники загальноосвітніх навчальних закладів, випускники коледжів вищої освіти, випускники закладів професійно-технічної освіти і є випускники минулих років. Тобто різні категорії складають ЗНО.
Із нового навчального року учні 10-11 класів можуть вивчати новий предмет «Основи сім'ї». Про це повідомила Ірина Вишеняк, проректор з науково-педагогічної роботи обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. За її словами, програму розробив кандидат філософських наук, експерт з питань сімейної політики та сімейних відносин Адріан Буковинський. Для викладання нового предмету, каже Ірина Вишеняк, в області підготували понад 100 педагогів. За її словами, старшокласникам потрібно готуватися до відповідального батьківства. Школа може багато чого зробити, школа може допомогти дітям сформувати бачення того, як має розвиватися українська сім'я, як має розвиватися українська родина, як підготуватися до створення сім'ї, як підготуватися до народження дітей у цій сім'ї, як їх виховувати. Тому що зазвичай ми звикли до того, що у нас прикладом створення сім'ї є своя власна сім'я, а на превеликий жаль, українські сім'ї не всі можуть похвалитися таким досвідом. Новий предмет не обов'язковий для вивчення. Чи викладати основи сім'ї в школі мають вирішувати керівники навчальних закладів. Для цього їх, а також вчителів, психологів, представників релігійних інститутів, громадських організацій і керівників міст, районів і об'єднаних територіальних громад запросили взяти участь в обласному форумі «Щасливе батьківство», який відбувався сьогодні з 10-ї години ранку в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти, каже Ірина Вишеняк. Наша задача – спонукати громади до того, щоб все-таки такий предмет було запроваджено. Інститут сім'ї не лише в Україні перебуває під низкою загроз, і загрози ці досить суттєві. Дати відповідь на те, як нам реагувати на ці загрози, як формувати відповідальне ставлення до батьківства, як створити відповідальну сім'ю. Саме на це покликаний знайти відповіді наш форум. 278 міліметрів опадів випало на Хмельниччині від початку травня. Це норма 4 місяців, розповідає Ванда Сердюк, начальник відділу організації виробництва продукції рослинництва Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації. Ванда Сердюк каже, посіви зернових культур на полях у доброму стані. На даний час посіви перебувають у якому стані, але ситуація не критична. І сільгосптоваровиробникам в першу чергу треба зробити моніторинг шкодочинних об'єктів, в першу чергу хвороб, для того, щоб проводити своєчасну боротьбу з ними. Погодні умови сьогоднішнього дня – це високі температури і підвищена вологість – спричиняють спалахи хвороб. В першу чергу це гнилі та грибкові захворювання. І для того, щоб мати нормальний урожай, треба з ними боротися. Ми вміємо вирощувати гарні урожаї, будемо мати досить пристойний урожай і в цьому році. Проблему із затопленням вулиці геологів на речовому ринку у Хмельницькому можна вирішити, збудувавши нові колектори, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Щоб забрати таку величезну кількість води, потрібні великого діаметру колектори. Щоб їх збудувати, відповідно, треба переносити десь кудись якусь частину, мабуть, кіосків, на що навряд чи хтось піде. Там є діючі ливнівки, їх, мабуть, все-таки замало, але вони є. За словами Василя Новачка, ливнівки на геологів не підпорядковані управлінню житлово-комунального господарства міста. За їхнім станом мають стежити директори ринків. Там немає наших систем практично ліде. Директори приватних ринків зобов'язані їх доглядати. На жаль, доглядають вони так собі, потім, відповідно, підтоплює людей. Ну, але то все-таки люди мають, підприємці, ставити це питання перед керівниками ринку. Музей старожитностей у клубі Каламаринки Красилівського району створила завідувачка клубу Галина Юрченко. За її словами, зараз у музеї майже 200 експонатів – вишитих сорочок, глиняного посуду, рябчаків, плетених кошиків, столярних інструментів, меблів. Старожитності, каже завідувачка клубу, приносять жителі Каламаринки та сусідніх сіл і віддають їх музею безоплатно. Галина Юрченко повідомила, ініціативу створити такий музей виявили жителі села, які співають в вокальному гуртку при клубі. Вони принесли і перші експонати.
Найстаріший експонат сьогодні – це вишита ляна сорочка. Так, як її передали з сусіднього села, сказали, що їй більше 100 років. Ще та людина, яка принесла, сказала, що прабабусіна. Вона настояща ляна, вона жнивова, вона не святкова, вона буденна. Тому що сорочки, які були святкові, вони були на тонесенькому чисто-білому полотні і були більш вишиті орнаментом. За словами Галини Юрченко, про музей дізналися в районі та в області, і тепер до завідувачки клубу навідуються приватні колекціонери старожитностей. Я на роботу собі збираю, а люди для дому збирають. То навіть приїжджали в мене перепозичити хотіли, що в мене лишнього є, нас лишнього немає нічого. Ми беремо все, що нам люди дають. І ще маю попідписувати все, хто це приніс. Фестиваль «Дівчата Фест» відбудеться в суботу, 25 травня, в обласному центрі. Про це повідомила інспекторка зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Хмельницької області Анна Стрімбіцька. За її словами, мета фестивалю – руйнування стереотипів відносно жінки. Розпочинається захід 25 травня в 11 годині на Хмельницькому майдані Незалежності. Ми ще хочемо показати, що жінки – прекрасні водійки. У нас буде локація, громадська організація «Халк» буде проводити автозмагання, де зможуть взяти участь усі жінки бажаючі, зможуть прийти невеличку естафету на час, на вправність, показати свою майстерність у водінні. У нас будуть байкерші. Байкерші також прийдуть естафету, покажуть, як вони вміють водити мотоцикл. Окрім того, ще жінки прекрасно володіють прийомами самооборони і будуть представлені локації з жінками. Жінками, поліцейськими, жінками, військовими, які покажуть елементарні прийоми по самообороні. Буде працювати дитяча локація, де всі бажаючі дітки зможуть пограти в ігри із поліцейськими, із іншими учасниками. Також ми хочемо показати ще жінок-депутаток, жінок-громадських діячів, жінок-поліцейськими. Хмельницький регбійний клуб «Буревісник» вийшов у фінал чемпіонату України серед юнаків 11 років, повідомляє тренер «Буревісника» Олександр Мігунов. За його словами, за право грати в фіналі в західній зоні змагалися 5 команд: Хмельницький «Буревісник», Хмельницька перша дитячо-юнацька спортивна школа, 4-та спортивна школа Рівного, 2-га ДЮСШ Станіславова та збірна Івано-Франківської області. Хмельницький «Буревісник» переміг у всіх іграх та братиме участь у фіналі чемпіонату України. 21 спортсмен віком від 40 до 70 років і старші змагалися на чемпіонаті області серед ветеранів з настільного тенісу у Хмельницькому. Про це повідомив головний суддя змагань Віктор Шамовський. За його словами, 48 чоловіків та 9 жінок змагалися в 7 вікових групах. У наймолодшій віковій групі серед чоловіків від 40 до 49 років перше місце посів Сергій Степанков. Переможець у найстаршій віковій групі від 70 і старші – Микола Диса. Серед жінок перемогу віковій категорії від 40 до 54 років посіла Лариса Борбовська. Жанна Загородня отримала перемогу віковій категорії від 55 років. Віктор Шамовський додає, за медалі та грамоти змагалися учасники Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Полонного, Шепетівки, Деражні, Ярмолинець та Летичева. Наш випуск на цьому завершено. Наостанок я нагадую, що наші випуски ви можете переглядати в мережі YouTube, а всі наші матеріали і коментарі ви можете переглянути на нашій сторінці Facebook, на нашому офіційному сайті та в мережі YouTube. До побачення!